Луганська громадськість вкотре виступила за дотримання права вільно користуватись рідною мовою. Сьогодні обласні депутати скликали засідання круглого столу, аби обговорити необхідність прийняття законопроекту Вадима Колесніченка та Сергія Ківалова. Те, що закон пройшов у першому читанні, безумовно окрилювало присутніх. Однак депутат Луганської облради Олександр Арапов наголошує, це тільки половина шляху. Я думаю, що не потрібно відкладати, а потрібно приймати в другому читанні. И нужно, наверное, будет подписать этот закон нашему президенту. И в конце концов, потом нам нужно подвигаться, чтобы все-таки в Украине было два государственных языка. Русский и украинский, как два равнозначных, два родных языка для Украины. Когда будет альтернатива, то есть каждый гражданин, если сможет выбирать для себя тот язык, который удобен для его общения в судах, в консультациях, где угодно. Даже в обучении, то пусть принимают сами жители, на кого лучше учиться. Засідання круглого столу викликало шалений резонанс не тільки у місцевих депутатів, але й у представників громадськості. Галина Шевелєва представляла на засіданні жіночу раду Краснодону. Як матір і досвідченого педагога, її хвилює, який приклад подають представники опозиції майбутнім поколінням. Мене більше, як мать, як представник женсовета, хвилює питання поведення взрослих людей в отношении языкового вопроса. Потому что мы сегодня нашим детям предоставляем модель поведения, когда очень важные для государства вопросы решаются не компетентными людьми на компетентном уровне, а пытаются решаться при помощи кулаков и слов «ганьба». Это не есть хорошо, поэтому я надеюсь, что в будущем все-таки здравомыслящие люди придут к единому мнению. Мы долгие годы ратовали за его принятие и отстаивали право русского языка на существование. Мы не против украинского. Мы за обеспечение гарантированных Конституцией прав всех граждан Украины на вольное владение родным языком. По завершенню засідання учасники резюмували, що прийнятий у першому читанні законопроект вкрай необхідний суспільству, бо він єдиний з усіх запропонованих, несе в собі компромісне рішення мовної проблеми країни. Вікторія Чекунова, Петро Ковальов, події.